Я вітаю вас, дорогі друзі. І ми продовжуємо наш цикл передач, який називається «Екологія повсякденності». Нагадаю, що ми з вами говоримо про наші повсякденні практики, про побут, про те, яким чином культура формується через життя безпосереднє. І сьогоднішня тема нашої зустрічі – це наші практики святкування, відзначення загальнонаціональних дат. От для цієї розмови я запросив Юрія Вадимовича Котлера, який доктор історичних наук і професор. І я розпочну просто з визначення. Не? Тобто загальнонаціональні дати. Мається на увазі, як в нашому рідному місті Миколаєві ми відзначаємо якісь історичні події, великі культурні події, які мали б об'єднувати всю націю. Я маю на увазі не День Святого Миколая і не Новий рік, ми про це теж поговоримо, а про такі події, які мали величезне значення в українській історії, але часто вони сприймаються якось неоднозначно. Ось ми розпочнемо нашу розмову з першого прикладу. Ми вибрали такий перший приклад. Це День Злуки. Правда? Коли він був? Да? Можна? Будь ласка. Нашим телеглядачам? Да, дуже добре. Коротко. Що тоді відзначається, що в цей день відзначається? Всім доброго дня. Справа в тому, що День Злуки у нас офіційно відзначається 22 січня. Це свято має велике значення в такому більше ментальному, духовному розумінні сутності єдиної України. Фактично відзначається дата, яка відбулася у 2019 році, 22 січня. Акт Злуки, фактичне об'єднання Української Народної Республіки, яку тоді представляла директорія УНР, і Західноукраїнської Народної Республіки в єдине ціле. Тобто протягом достатньо довгого періоду часу великі території України, Надніпрянська перебувала в складі Російської імперії, а Західна Україна перебувала в складі Австро-Угорської імперії, і вони були змушені співіснувати окремо одна від одної. І саме період 19-го року, отой складний час революції, війни, фактичного лише завершення Першої світової війни, привів до цього, що дві частини України об'єдналися в єдине ціле. Ось дуже важливий коментар, але давайте тепер перенесемось в рік 2000, більш ближчий до нас. 2019 і місто Миколаїв. Тому що я розумію, що це таке... Така подія, яка має об'єднувати всю Україну. А ось на миколаївському рівні взагалі ця подія якимось чином відзначалася? Якщо відзначалося, то що робилося? Зрозуміло. Справа в тому, що ми нещодавно закінчили і подали до друку вже другу частину книг, яких пов'язані з Миколаївщиною і її історією революції 17-21 років. І зараз закінчуємо книгу, яка присвячена якраз подіям, що відбувалися, мається на увазі документам. Ми працюємо разом з архівом. І, до речі, якраз подія Злуки 19-го року особливого виявлення в Миколаєві не знайшла. Тобто мається на увазі взагалі в історії чи в 2019 році? Ні, в 2019 у нас відбувалися зовсім інші події. Справа в тому, що специфіка нашої області в тому, що події, які відбувалися в Києві, і ті події, які відбувалися в нас, вони були не паралельними. І якраз в момент 19-го року у нас була набагато складніші події. У березні 19-го року сюди вже прийшли більшовики, і це було явно не до Злуки. Я розумію, от зараз 2019 рік, у нас є Схід, є Захід, країна досі не перебуває в тому об'єднаному стані, в якому нам хотілося б, і очевидно.
А День Злуки, День Злуки теоретично повинен відігравати. Буде бути мітинги, демонстрації, люди беруть одне одного за руки, по-різному там щось роблять для того, щоб підкреслити. Дивіться, ми всі є частиною єдиної країни. Щось подібне, Миколаєві, відбулося? Офіційні збори, якісь, я не знаю, зустрічі, лекції, коментарі, я не знаю, щось виступи. Ну, чи ви не виступали на телебаченні? Звичайно, це законно, да. Але дивіться, справа в тому, що велике патріотичне піднесення всій Україні відбулося в 1990 році. Відтоді більше... Да, але свято на офіційному рівні почали відзначати лише в 99-му. У нас от полюбляють оці дати, які закінчуються на 10 або на 5. І тоді у нас можновладці згадують про всі ці речі. От треба було б використовувати цей гарний такий символ, ну, от, об'єднання, коли люди дійсно держаться за руки. І тоді був чудовий ланцюг в 90-му році, це ще Україна не була незалежною, коли Львів і Київ об'єдналися в єдине ціле. Подібного ланцюга... Але вон так, Львів і Київ, а Миколаїв? Миколаївці брали участь у цьому заході і також стояли в цьому ланцюгу. Тому Миколаїв також був причетний, тобто, до цієї події. Давайте про 2019. Як я зрозумів... В 2019 році ланцюг був зроблений біля пам'ятника Чорноволу. На чолі із Діденком було проведено захід, але кількість людей була дуже-дуже невеличка кількість людей. Друга дата, про яку ми з вами теж говорили, і вона теж має таке патріотичне забавлення, тим більше, що і фільм нещодавно вийшов. Да, тобто, опа, нас врешті-решт спромоглися. Правда, мала б зробити фільм то минулого року. Як мінімум 100... рік назад. То була 100-та річниця, тепер 101-ша річниця. Я маю на увазі от, ця подія, яку ми називаємо словом «крутий». Не будемо розповідати про те, що відбулося тоді. Але знову, яким чином Миколаїв, Миколаївщина, наш університет, бо інші люди відзначили, згадали цю подію. Ну, до речі, якраз століття події згадувалося достатньо добре. Проводилися заходи, були спеціальні розроблені заходи адміністрації, це завжди. Тим більше справа в тому, що з цим святом трошечки краще, воно йде в контексті загальних... Чи можна називати це святом? Це більше символ. От якщо ми порівняємо, дивіться, справа в тому, що більшість населення живе не розумінням реальних історичних подій, а певних символічних дат, які потім спрацьовують на рівні підсвідомості, і людина сприймає їх саме так. Тобто, насправді, мета нашої передачі – екологія повсякденності. Чи спрацьовує ця символічна дата на території міста Миколаєва? В даному випадку дана подія, її в принципі починали сакралізувати або перетворювати в символ ще Михайло Грушевський. Коли відбулося перепоховання жертв Муравйова, яких перепоховали на Аскольдовій могилі. Пізніше до цього додали і поховання одного з учасників спочатку Майдану з Небесної Сотні, одного із учасників бою під Іловайськом, і таким чином, ну, фактично, дане місто це засакралізувалося. І в цьому контексті воно сприймається саме так. Тобто все ж таки вже сприймається? Уже сприймається. Плюс фільм, який повинен був теоретично вийти рік назад під сторіччя, він повинен був закрити оцю нішу. Ну ви ж чітко знаєте, що фільми інколи, після того, як вони відходять на рівень підсвідомості, вони починають сприйматися набагато реальніше, ніж ті події, які відбувались. Ну, згадаємо той радянський фільм про Чапаєва. Хто знає, яким був реально Чапаєв? Згадаємо кращий фільм про Щорса. Про Щорса трошечки гірше, тому що він не був таким
не так часто його в свій час показували і робили, хоча як особистість дуже цікава в цьому контексті. Тому дивіться, зараз фільм, який вийшов, він починає працювати на рівень підсвідомості. Подальшому люди будуть сприймати вже не реальний факт, а будуть сприймати переломлення цього факту в контексті фільму. Ну, а стосовно Миколаєва і події, які, от, до речі, якраз в останні роки, воно не так важливо. А в один із років воно було пов'язано з Святом Соборності. У нас навіть зробили такий герб із людей в Миколаєві. По-моєму, в 2017-му. Тобто, називається флешмоб. Ну, і це було саме на цю дату. Так, да, це було під цю дату. Тому це було добре. В даному контексті Миколаїв трошечки починає змінюватися. Тому що, знову ж таки, події, які відбувалися тут в ці ж самі 19-18 роки, вони не були такими символічними для Миколаєва. Це Крути, це Київ, 120 кілометрів від Києва, це там Ніжин, близько. У нас відбувалися свої власні події, які також могли стати символічними. Але на загальноукраїнський рівень вони не виходили. Ну, я розумію. Все ж таки, от резюмуючи те, що ви кажете. Тобто, от це усвідомлення миколаївців себе як українців. Воно як існує. Частини, але відбувається це дуже повільно, і ми спостерігаємо такий спротив, і в тому числі він виражається в тому, як ми святкуємо або не святкуємо. Бо я хотів би, щоб ми ще з вами поговорили про ще одну подію, яка ось зараз реально згадується, це п'ята річниця Небесної Сотні. Так. Тут вже не можна сказати, що було 18-й рік, 19-й. Ні, це було зовсім недавно. Так, це зовсім те, що стосується нас, це що стосується війни, яка відбулася після і відбувається після. Так? Тобто всіх подій. Яким чином Миколаїв відзначив в даному випадку нам більш поталанило, чим іншим містам. У нас є місце. От все-таки, коли є місце пам'ятне, під тобто якусь є пам'ятник, є пам'ятне місце. Далеко не в всіх містах є такий пам'ятник. Якщо є базове місце, значить біля нього можна збиратися. І тому є велика кількість людей, які брали участь у цій події. Вони збираються, вони проводять, причому це носить характер, скажімо так, від душі. Для цього не обов'язково проводити якісь такі загальноукраїнські заходи, хоча вони якраз проводилися. І, до речі, більше знаєте, що цікаво? Яким чином відбувається мобілізація людей на ці свята? Тому що мене, наприклад, багато років мучає одна тема, коли відзначається День Незалежності. І кажуть, на такий-то час таку-то кількість студентів треба направити. Чому телефонограмами з обласної державної адміністрації? Це традиція в кому партії. Абсолютно. Правда? Тобто, от коли п'ята річниця Небесної Сотні, ви кажете, що телефонограм це, не було? Це відбувається від душі. В даному випадку. Дивіться, справа в тому, як воно все це, воно дуже важко скручене. Якщо є живі учасники цих подій, тому що це, в принципі, дуже-дуже новітня історія. Якщо є живі учасники подій, вони приходять. В незалежності від того, буде телефонограма чи не буде телефонограма, вони згадують свою участь. Події, які вже віддалені в хронологічному плані від нас, важливо, щоб вони ввійшли на підсвідомість. Тобто воно повинно було треба ще працювати. Воно повинно було передаватися з покоління в покоління. Кіно, писати книжки, видавати романи, тобто правда. Воно повинно працювати. Але якщо ця традиція йде постійною, вона проходить. Але якщо вона перервана в певний проміжок часу, наприклад, про Крут ніхто не згадував весь період існування Радянського Союзу і більш-менш нормально згадали у нас тільки в 99-му році. Mm-hmm. Тому відновити її на рівні отакого загальноукраїнського дня пам'яті і загальноукраїнського символу набагато важче. А чи не видається вам, що насправді ті люди, які при владі, мали б більше уваги приділяти якимось культурним політикам для того, щоб роз'яснювати смисл, щоб ми як викладачі або інші люди роз'яснювали смисл. Наприклад, на мій погляд, в свій час існувала така
общество знання і інше, воно повинно бути лекції, публічні лекції, повинні бути особливо в наш час. Але такого її якось на рівні держави не існує. Да, на рівні певної от там телефонограми, яка може прийти, але телефонограма просто фіксує, ви повинні. В даному випадку навіть ніхто не думає про те, що вузи, в принципі, у нас автономні, так? І напряму не залежать від державних органів влади. Ну, але ми маємо поки що оці залишки колишньої, скажімо, ментальності Української Радянської Соціалістичної Республіки, які і на рівні влади вони поки що не знищені. Добре. Ну, я хотів би, щоб ми так наближаємось до кінця нашої розмови. Все ж таки у нас таке правило. Ми виставляємо якусь тезу, потім дивимося на наше місто крізь призму там двох, трьох, чотирьох прикладів і робимо певний висновок. Тобто от всі практики святкування загальнонаціональних історичних подій. Да? Як з цього погляду виглядає місто Миколаїв? В деяких моментах навіть займає одне з перших місць. Якщо просто відокремо, ми зараз говоримо, скажімо, в широкому смислі, ці свята, які стали використовуватися як символи уже в період Української Незалежної Держави. До речі, в Миколаєві в одних із перших було започатковано такий флешмоб, як ходіння в вишиванках, і вони мали дуже велике значення. В Миколаєві робили свій власний герб, так? Миколаїв в цьому контексті є дійсно українським містом, незважаючи на всі попередні думки і те, що це місто пов'язане якраз з певними там російськими символами. Формували. Да, і, до речі, цей же ж мостик наший, понтонний мостик, який унікальний, тому що він характерний для нас, він також пофарбований в жовто-блакитний колір. І справа в тому, що в більшості випадків це все робиться від душі. Це подобається. Це подобається молоді. Молоді подобається відчувати себе справжніми українцями. А якщо це є, значить за цим буде майбутнє. Отже, завершуючи нашу розмову, ми можемо сказати, що українська свідомість все ж таки, формується. Це процес повільний, однозначно, надзвичайно складний, можна сказати, драматичний, але ми рухаємось вперед. Дякую вам за розмову. Дякую. І бажаю вам успіхів. Дякую.